території нашої області. Розпочну особисто під статистику. Станом на сьогоднішній день у нас виникло 46 нещасних випадків на воді, у нас пробитів загинуло 41 особа, із них, на жаль, 6 людей. Якщо брати цю статистику з початку купального сезону, тобто ще до місяця, то у нас, на жаль, загинуло 27 осіб. Якщо проаналізувати загибель, ці випадки, які сталися, то можна дійти висновку, що фактично більшість із них виникли в необлаштованих місцях, які не обладнані для купання, там немає чергування рятувальників, рятувальні пости та відсутні. Сукупною причиною загибелі часто стає алкогольне сп'яніння. Якщо брати загибель дітей, то тут в першу чергу це пов'язано залишенням їх без нагляду дорослих. На даний час на території області визначено 57 місць відпочинку на воді, із них мають користування 36 пляжів, обладнано відповідно до вимог 19. Ці місця обстежували спеціальні водолазні підрозділи, тобто там безпечно купатися. Виставлено на чергування 57 навчених спеціально-рятувальників і відповідно 24 сезонних рятувальних постів. З метою попередження загибелі на воді головним управлінням ДСНС області спільно з Національною поліцією, з органами місцевого самоврядування постійно проводяться рейди, роз'яснена робота серед населення, зведення через засоби масової інформації. Також такі заходи відбуваються в навчальних закладах, де продовжується навчальний процес. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх громадян, щоб дотримувалися елементарних вимог безпеки на воді, тобто вибирали для купання лише спеціально обладнані місця, там, де чергують вопроси рятувальники, роз'яснювали дітям правила безпеки, безпечного поводження на воді, не залишали їх самим без нагляду перед собою.